Ласкаво прошу до мікон заліза. В цьому відео я буду тестувати ще один дешевий китайський SATA 3.0 накопичувач KingDN S370. Моя модель має 256 ГБ, але накопичувач можна придбати з різноманітною ємністю. Накопичувач прийшов до мене абсолютно новий та у досить гарному стані. Crystal Disk Info відображає, що накопичувач був увімкнений лише 3 рази та не працював навіть 1 години. Тестування розпочну, як завжди, виконуючи Crystal Disk Mark Test 4 рази. Перший раз із 100% вільної ємності на накопичувачу, далі 80, 50 та 20% вільної ємності на накопичувачу. KingDN S370 відображає досить послідовні результати зчитування даних, але швидкість запису даних понижається з пониженням кількості вільної ємності на накопичувач. Переходячи від 100% вільної ємності до 80% вільної ємності, швидкість запису понижається десь на 30% та тримається на цьому рівні. Тому можна зробити висновок, що цей накопичувач використовує якусь технологію кешування, тому чим більше вільної ємності на накопичувачу, тим швидше запис даних на накопичувач. Незважаючи на це, маючи лише 20% вільної ємності, KingDN S370 відображає досить непогану швидкість запису даних. Наступний тест – SSD. Маємо досить схожі результати. Швидкість зчитування даних досить послідовна поміж усіх 4 тестів. Швидкість запису даних понижається з пониженням кількості вільної ємності на накопичувачу. Що більш неприємне – це швидкість відгуку накопичувача при зчитуванні даних. Якщо, маючи 100% вільної ємності, накопичувач відгукається за 43 мікросекунди, то маючи лише 20% вільної ємності, накопичувач відгукається за 131 мікросекунду. Ось і настав час покатувати KingDN S370. В цьому тесті я записую 5 ТБ даних на накопичувач без жодної зупинки. Тобто моя програма записує дані на накопичувач, потім їх стирає, а потім продовжує записувати, доки 5 ТБ даних не записано на накопичувач. Для запису 5 ТБ даних на накопичувач KingDN S370 мені довелося витратити десь 12-14 годин. Це дуже гарний результат, якщо порівняти з 24 годинами для запису 5 ТБ даних на накопичувач Weitinghoe WS256 та 72 години для запису 5 ТБ даних на накопичувач Fujitsu F500S. Що ще більш важливіше та цікавіше, те, що швидкість відгуку накопичувача залишалася досить послідовна на початку та наприкінці тестування при запису 5 ТБ даних. Тобто накопичувач витримав це катування дуже гарно. Давайте подивимось, яка буде продуктивність накопичувача після того, як 5 ТБ даних було записано. Crystal Disk Info відображає, що майже 6 ТБ даних було записано. На жаль, цей накопичувач не відображає кількість записаних гігабайт до NAND Flash пам'яті. Усі 4 результати Crystal Disk Mark відображають досить схожі результати з тими, що ми отримали до того, як 5 ТБ даних було записано. Знову бачимо, що швидкість зчитування даних досить послідовна поміж усіма 4 тестами. Швидкість запису даних понижується від 100% вільної ємності до 80% вільної ємності та тримається десь на цьому рівні. Тобто, швидкість роботи накопичувача не погіршилася після того, як 5 ТБ даних було записано. SSD Benchmark підтверджує ці результати. Після того, як 5 ТБ даних було записано, SSD Benchmark видає майже такі самі результати, як перед тим, як 5 ТБ даних було записано. Отже, швидкість роботи KingDN S370 не погіршується з кількістю записаних даних. Швидкість зчитування даних залишилася послідовною, швидкість запису даних погіршується з пониженням кількості вільної ємності на накопичувач. Швидкість відгуку накопичувача, як і до запису 5 ТБ даних, погіршується з пониженням кількості вільної ємності на накопичувачу. Загальна оцінка накопичувача залишилася десь на тому самому рівні, маючи 1100 балів. Зараз давайте порівняємо загальну продуктивність KingDN S370 в бенчмарку Crystal Disk Mark з іншими накопичувачами, а саме Samsung EVO 862 ТБ, Weitinghoe WS 256 ГБ, Fujitsu F500S 256 ГБ. Одразу бачимо, що KingDN S370 програє в швидкості запису даних на накопичувач. Маючи лише 319 МБ на секунду, KingDN S370 значно відстає від накопичувача Samsung EVO, який видає 531 МБ на секунду. Але, як на мене, швидкість запису накопичувача не дуже важлива. Значно важливіше швидкість зчитування даних цього накопичувача, яку KingDN видає на належному рівні.
Що ще важливіше, те, що KingDNS 370 видає досить гарну продуктивність при випадковому зчитуванні даних. Так, якщо Fujitsu E500S має лише 119 МБ на секунду при зчитуванні даних у випадковому порядку, Weighted Core WS256 має 240 МБ на секунду, KingDNS 370 видає 349 МБ на секунду, що відстає лише трохи від Samsung накопичувача, який має 396 МБ на секунду. Швидкість запису у випадковому порядку теж на належному рівні. Маючи 280 МБ на секунду, KingDNS 370 випереджає Fujitsu F500S та трохи відстає від Weighted Core WS256 ГБ. Швидкість випадкового зчитування та запису даних при використанні одного потока теж на належному рівні. Швидкість зчитування даних трохи відстає від накопичувача Samsung, але випереджає Weighted Core та Fujitsu. Швидкість запису трохи випереджає Weighted Core та програє Fujitsu і накопичувачу від Samsung. SSD-тест відображає дуже схожі результати. Швидкість послідовного запису на накопичувач KingDNS 370 не найкращому рівні, маючи лише 341 МБ на секунду, що досить далеко від 499 МБ на секунду накопичувача Samsung. Але якщо використовувати 64 потоки та зчитувати або записувати дані у випадковому порядку, тоді KingDNS 370 відображає продуктивність майже на рівні накопичувача від Samsung. При зчитуванні даних KingDNS 370 видає 362 МБ на секунду, що лише на 10 МБ на секунду відстає від Samsung EVO 860, який має 372 МБ на секунду. Weighted Core та Fujitsu накопичувачі десь далеко позаду, маючи лише 164 МБ на секунду та 60 МБ на секунду для накопичувача від Fujitsu. Швидкість запису трохи більше відстає від накопичувача Samsung, який має 348 МБ на секунду. KingDNS видає 276, що трохи краще, ніж 260 МБ на секунду від накопичувача Weighted Core. Швидкість відгуку накопичувача для зчитування даних дуже гарна. 84 мікросекунди навіть випереджає Samsung EVO, який має 97 мікросекунд. Weighted Core та Fujitsu відстають ще більше – 105 та 125 мікросекунд. KingDNS 370 має не найкращу швидкість відгуку для запису даних. Маючи 198 мікросекунд, він програє накопичувачу Weighted Core WS256, який має 167 мікросекунд, та значно програє накопичувачу Samsung, який має лише 39 мікросекунд. Тоді як Fujitsu F500S десь дуже далеко позаду, маючи 646 мікросекунд. KingDNS 370 мені дуже сподобався. Він коштує лише 26 євро, має дуже гарну продуктивність та непогану упаковку. Також я не виявив жодної значної проблеми. З мінусів можна сказати, що цей накопичувач має не найкращу швидкість запису, але якщо ви не плануєте використовувати накопичувач для постійного запису даних, я можу рекомендувати вам KingDNS 370. Як завжди, я попереджаю, що купувати SSD-накопичувачі з AliExpress – це як купувати кота в мішку. Неможливо гарантувати, що якщо ви отримаєте KingDNS 370, який виглядає таким самим чином, та Crystal Disk Info видає таку саму інформацію, ви отримаєте таку саму продуктивність, як я отримав. Посилання до магазину AliExpress, де я придбав накопичувач, буде у відео. Моя оцінка цього накопичувача буде 8,5 з 10. 9 буде забагато, тому що швидкість запису даних на накопичувач не на найвищому рівні, а 8 буде трохи малувато, тому що я не знайшов жодних проблем. Також загальна продуктивність накопичувача на досить високому рівні. Щодо альтернатив, я планую протестувати LoanDisk, LV Cards, KingSpect та GoldenFear. Weighted Core та Fujitsu я вже протестував. Weighted Core досить непоганий накопичувач, Fujitsu я не рекомендую. Посилання на огляд цих накопичувачів буде також під відео. А наразі в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд. До побачення.